Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Україна може обміняти звинуваченого в колабораціонізмі заарештованого президента українського підприємства «Мотор Січ» В'ячеслава Богуслаєва на полонених українських військових. Як заявив радник глави Офісу президента України Михайло Подоляк, виключати таку можливість не варто. Таку думку він висловив в ефірі «Курінтайм». Ми, якщо потрібно, все зробимо для того, щоб забрати реальних громадян України, не ось цих фіктивних ряджених, скажімо так, червоних директорів, а реальних громадян. Будемо робити все, що завгодно, і ці суб'єкти можуть потрапити теж в обмінний список, сказав він. При цьому співрозмовник нагадав про обмін кума Путіна Віктора Медведчука на 215 українських військовополонених. По Медведчуку, ви бачите, використовували суб'єкт, віддали, отримали всі дані, всі свідчення віддали, займайтеся там своїм Медведчуком, забрали своїх класних хлопців. Я сподіваюся, що ми будемо використовувати будь-яку можливість будь-яких людей, особливо громадян Росії, для того, щоб забрати своїх пацанів, додав Подоляк. Також додамо, на фоні цього, після обміну полонених кума Путіна на екс-нардепа Віктора Медведчука привезли з Анкари до Москви. Проте з килимовою стежкою його там не зустрічали. Про це розповідав голова управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов в інтерв'ю «Українській правді». Привезли до Анкари, але згодом у фіналі він з'явився в Москві. Це треба також розуміти. Я знаю, що він мав дуже багато питань з боку ФСБ. Запитання абсолютно не політичні, а практичні, сказав керівник ГУРМО Кирило Буданов. За словами Буданова, спецслужби РФ можуть цікавитись у кума кремлівського диктатора Володимира Путіна, де кошти, що виділяються агресором на підготовку захоплення України. Саме так, де гроші? Питання ж звичне. Тому якщо ви думаєте, що в мене повинна якось боліти голова про те, що з нього там запитають і кому він що відписуватиме, мені байдуже абсолютно, зауважив Буданов. Загалом складається дивна ситуація з тим, що політики, які багато років були відверто проросійськими, обиралися не раз у ВР, досі залишаються у парламенті. Хоча, ймовірно, вони мають російське громадянство і можуть бути віддані РФ в обмін на наших героїв. Про це розповідає парламентський аналітик руху «Чесно». У деяких із них керівні посади у парламентських комітетах, як от Нестор Шуфрич, який очолює комітети свободи слова, крім нього ще 50% нинішньої групи ОПЗЖ займають керівні посади у комітетах. Майже 30% колишніх нардепів фракції ОПЗЖ наразі входять до депутатської групи «Відновлення України» та мають керівні посади у комітетах. Ігор Абрамович, який зараз перебуває на Лазурному узбережжі, є заступником голови комітету УВР. Риторика колишніх депутатів від ОПЗЖ у Раді сильно змінилася. За кілька днів до повномасштабного вторгнення вони активно виступали за пряму співпрацю з РФ, виконання Мінських угод. Нині вони стали відвертими патріотами та євроінтеграторами. З лютого 2 місяці мовчали, а згодом почали виступати знову Шуфрич, Бойко, Павленко. На початку вересня ВР рішила, що з думки безпеки онлайн-трансляція засідання Ради не вестиметься. Її публікують за кілька годин на YouTube-каналі Рада. Такі обмеження стосуються не лише трансляції. Після 24 лютого на сайті Ради зникла частина інформації про депутатів, їхню роботу. Сподіваємося, згодом парламент змінить ці підходи та відкритості побільшає. Оприлюднити інформацію про діяльність парламенту наразі необхідно. Це законодавство. Регламент закону про комітети дозволяє відкликати голову комітету. Першочергове право запропонувати нового главу належить фракції, що його висувала. Тут є законодавча колізія. Фракції ОПЗЖ немає, вона не може висунути нового кандидата. Влада використовувала інший механізм. Наприклад, у комітеті зі свободи слова зменшили його чисельність до мінімуму, залишилося лише номінальні ознаки цього комітету. Повноваження передали комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики, який очолює Микита Потураєв. Цей комітет розробляв та подавав профільний законопроект про ЗМІ. Однак ідея про те, щоб поміняти представників забороненої ОПЗЖ, в яких є російське громадянство, все ще витає в повітрі. Вони не гідні називатись народними депутатами. Варто зробити все для того, аби повернути наших героїв додому. На цьому мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.